Вона жила звичайним життям, отримувала вищу освіту, працювала та не очікувала, що невдовзі стане мамою. У нас как-то в роду больше девочек. Когда сказали мальчики, я ходила 9 месяцев, спрашивала, они что-то мне потеряется. Говорю, может, неправильно УЗИ, говорю, может, у нас все-таки девочка. Нет, мальчик, у нас все сразу, он в самых первых этих показал, что мальчик. Син народився в зазначений термін, і ніяких проблем зі здоров'ям у нього не було. Але за кілька місяців у дитини почалася тахікардія. Начал синіти носогубний треугольник у нас. Зробили УЗІ, сказали, відкрите овальне окошко. Олексій дуже непосидючий. Лікарі радили чекати до 5 років, поки вада затягнеться сама. Але Олена не стала гаяти часу. Материнське серце підказало звернутися до столичних медиків. Я взагалі їхала в надіжді, що діагноз був ошибочний. Ну, вийшло, що як вийшло, в общем, ми отримали, що діагноз все-таки правильний і потрібно закривати. Фахівці інституту Амосова призначили операцію з усунення вади ендоваскулярним методом. Чекати, що протока заросте, точно не варто. Є рекомендації міжнародні, яких стоїть придержуватися. Ці баталові протоки можуть викликати таке серйозне ускладнення, яке називається баталіт або інфекційний ендокардит. Осложнение крайне редкое, но лечится оно только хирургически и с не очень хорошими результатами. Надсучасний імплант може закрити ваду, але лише один оклюдер коштує як трирічний дохід родини. Голова була кругом, пішла, не знала, що. Не знаю, де можна такі гроші насобирати. Родивши ребенка, я осталась, получается, ушла в декрет, но осталась без работы. Нам хирург посоветовал, говорит, все обращаются в фонд Рината Ахметова. Один дзвінок змінив життя маленького Олексія. Владнати проблему зі здоров'ям хлопчика медикам вдається за 20 хвилин. Цей метод навіть не називають хірургічним втручанням, адже введення імпланта відбувається по судинах. Я дуже благодарна Рінату Ахметову. Чоловік має серце огромне. Крім нього ніхто нічого для цього не зробив. Тобто це огромний масштаб роботи. Рінат Леонідович, я хочу поблагодарити вас. И низкий поклон вам, что вы помогаете людям, таким деткам, не только моего внуку. Більше 100 хлопців і дівчат із вадами серця врятувала допомога Рината Ахметова з 2013 року. Ці діти вже ходять до школи, займаються спортом чи танцями. Протягом усього життя для них немає ніяких обмежень. Вікторія Чистюхіна, Євген Якунін для інформаційної програми «Дзеркало».